Небувалі снігопади засипали прикордоння Австрії та Німеччини. Хуртовини метуть тут від минулого тижня і вже спричинили смертоносні лавини, які тільки цими вихідними забрали життя 5 людей. За прогнозами, найближчими днями в Альпах сніговий покрив потовщає ще на півметра. У німецькій Баварії до прибирання наслідків завірюх залучили всі надзвичайні служби та навіть військових. Вони чистять дороги і дахи будинків, що можуть не витримати ваги злеженого снігу. Не пам'ятаю такого відтоді, як мені було ще 55. Тоді відбувалось приблизно щось схоже, але це не так екстремально і не так довго.